Цієї ночі мирноградці знову не спали. В улюблений час ворога після опівночі місто вчергове опинилось під обстрілом. Двома ракетами попередня С-300 зруйнована частина одного з мікрорайонів. Загиблих немає, є поранені. Є у нас 6 поранених, серед яких 2 неповнолітніх. Де зараз вони знаходяться? Із 6 поранених один чоловік госпіталізований, іншим була надана первинна допомога, і вони від госпіталізації відмовилися. Лікуються амбулаторно. В шахтарському містечку частина мешканців пошкодженого будинку в момент ракетного обстрілу вдома не була. А після виїзду з шахти на декого чекав неприємний сюрприз. Приїхав, бачу побиті вікна. Або як у Вікторії, що з досвідку працює на місці прильоту, а в самої теж пошкоджене житло. У мене теж повилітали вікна, от ці от рами ж дерев'яні повилітали. Ну нічого, вдвоєм з мамою убрали і вийшла на роботу, як положено. Взагалі, двірники прибирають після прильотів колосальну кількість скла та залишків будівельних матеріалів. Робота складна, важка, потрібна. Помагаємо, щоб тут людям було добре пройти. Це стекла от поубирали, позамітали немножко, в кучі пособирали. За роботою про погане менше думається. Тривожний стан, який в мирноградців посилений з перших днів цього січня, змішався з розгубленістю, злістю та відчаєм. Не знаю, що вже робити. Підхватився, коли все летить, всі стекла. Страшно, звісно, страшно. Особливо відходиш. Не коли удар, а от зараз відходиш і все время. Комісія фіксує наслідки обстрілу. Люди підходять, дають свої адреси, просять прийти до них. Олена Борисівна, здається, дивиться через повністю вибите вікно на цей світ спокійно. Але це допоки з неї не починаєш говорити. Так ще додавала не то, що тут мені таке горе, і ще на Молочина, на Рівнах, там моя теж дочка, у дочки погибла теж в сім'ї. 6 чоловік, тобто 3 дітей і 3 жінки. Це ваші родственники? Так, да, це мої дочки, син там погиб. Ну і всі там. А Сережа мой воюет, блядь. Вот, и он туда приехал. Говорит, ничего там нет. В квартирі вибиті вікна. Зі стіни впав бойлер. За стосунком дії жінка користуватися не вміє. Чекає, коли їй допоможуть. Так само і з вікнами. Сама їх забити жінка не в змозі. Тож комунальники допоможуть. А вони тільки завершили працювати в будинках, пошкоджених обстрілом на початку тижня. По мікрорайону Молодіжному ми весь матеріал видали, але ще надходять одиночні заявки. Мешканців не було вдома. Вони приїжджають, звертаються, і ми реагуємо, завозимо матеріал, або вони самі забирають, у кого як виходить. В основному робота вже завершена по Молодіжному. Тоді вилетіло щонайменше 400 вікон. Зараз кажуть про майже 500. Окрім багатоповерхівок, ракетою зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено крамницю, підприємство, школу, 29 автомобілів і щонайменше 9 приватних будинків.